바보? 나는 남자야? Вітаю! Китайський коронавірус біля нас. Він поширюється все сильніше з кожним днем і стає все більш загрозливим. Вірус ще не дістався до України, але вже можна і на наших вулицях побачити китайців в медичних масках. Мій друг Сергій мешкає з родиною в Китаї. І ось що він каже станом на сьогодні. Я зараз знаходжусь в Пекіні. Тут більшість людей носять маски і взагалі стараються на вулицю без надобності не виходити. Разве что в магазин или там в аптеку по первой необходимости. Власти рекомендуют носить маски, мыть руки, все правила гигиены. Наше украинское посольство рекомендует всем украинцам, находящимся в Китае, покинуть страну, то есть улететь обратно в Украину или в любую другую страну по возможности, если есть такой шанс. Вот так. І поки в Піднебесній закривають цілі багатомільйонні міста на карантин, а в нас в Одесі школи на 2 тижні, в обласній держадміністрації зібрали комісію з техногенно-екологічної безпеки, щоб оцінити ситуацію в регіоні та запровадити запобіжні заходи, аби протистояти коронавірусу. Пункти пропуску через державний кордон України для міжнародного повітряного сполучення Одеса забезпечено цілодобовий медичний огляд вищевказаних категорій осіб з проведенням термометрії безконтактними термометрами та обов'язковою реєстрацією даних, необхідних для подальшого медичного спостереження за місцем їх перебування в області та на території України. Також враховуючи те, що на території ТОВ «Промтоварний ринок Сяо 7 кілометр», де працюють громадяни Китаю, адміністрація ринку запропоновано забезпечити коригування та виконання власного оперативного плану на випадок виявлення хворого або підозрюваного на коронавірусну інфекцію. З метою оперативного проведення протипнічних заходів у випадку виявлення хворого або підозрілого державною установою Одеський обласний лабораторний центр МОЗ України створюються підмедичні та дезбригади для роботи та локалізації вогнища спричиненого коронавірусом 2019 НКОВ. Якой мовой зручнейшей? Российской? Если можно, по-русски. Да. Ну, пожалуйста, согласно вашей информации, которой вы владеете, какова ситуация сейчас в Одесской области? Насколько действительно нам стоит опасаться китайского коронавируса нового? Ну, ситуация... Мы можем говорить о том, что случаев заболевания коронавирусной инфекцией в Одесской области нет. Насколько это действительно полезно, то, что сейчас рейсы из Китая, их пассажиров проверяют на температуру и делают какие-то там медобследования, насколько это действительно полезно? Значит, я считаю, что это действенный метод, потому что мы таким образом можем отсечь и не допустить на территорию Одесской области больных, отсечь на территории области граждан, прибывших из Китая, с начальными признаками заболевания. То есть, а у нас получается начальные признаки заболевания? Это температура, да, температура, насморк. То есть такие обычные признаки, как при гриппе. Чтобы выяснить, больной он коронавирусом или не больной, будут отбираться биологический материал для лабораторного исследования, и весь биологический материал будет отсылаться в референс-лабораторию в Киев. Специфического лечения на сегодняшний день еще нет. То есть лечение будет проводиться симптоматически. Ну а поки що в інтернеті з'явилось оголошення ізраїльського чуда вакцини та дивовижних масок. За пікантну суму продавці обіцяють вам рятування від вірусу. Насамперед, справжні маски існують, але поки що в Одесі, на жаль, їх немає. Тож чекаємо, бережіть себе, будьте здорові, зустрінемось. Алло, редакція.